Конечно, мы напротив же, ось хату тоже два прилетіло туди. Привезли гуманітарну допомогу, тільки розгрузили машину, машина од'їхала минут 10 і почався обстріл. Начали спочатку трошки туди далі падати, а потім це ж якраз сюди. Ми в погріб забігли, чоловік виліз подивитися, що, кажу, залазь. І от уж почали в нас по дворі і сюди. В общем, ми пересиділи, а тоді ж ото вилізло і крики, те, ну. Ну, жінка 60-го року, Подоляк Галина. Вона всю життя проробила на залізній дорозі. Друга пенсіонерка, бабушка. Їй 80 з чимось років. І ще одна, я не знаю, з якого на руку, ну така десь 50 тисяч якихось років, до 60 років. І сьогодні в нас була велика гуманітарка, машина здорова привезла і розгружала. І, напевно, хтось чи або здав, або ковід трохи. Дивіться. Що ж там, на що ж тут дивитися? Я ж краще ми його ніколи не бачили. Дуже мало. Ага.